Всім привіт! Хвилинка на налаштування. У мене сьогодні насправді дебют, тому що я вперше записую для вас відео з комп'ютера, не з телефона. І це дуже такий незвичайний досвід, тому подивимося, яка буде якість після цього. А хто у мене перший на каналі? Мене звати Настя, я професійно подорожую, і на своєму каналі я буду розповідати вам про цікаві корисні лайфхаки або підказки, рекомендації по подорожам. Де краще бронювати житло, на яких сайтах, як його краще обирати, як обирати правильно квитки і так далі. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про три мережі готелей, на яких я рекомендую звернути увагу, якщо ви вирушаєте в поїздку. І де я рекомендую бронювати готельні номери. Хочу наголосити на тому, що насправді, коли ми подорожуємо, не звужуйте свій набір інструментів лише до тих, до яких ви звикли. Насправді, все дуже швидко змінюється в цій індустрії, з'являються нові готелі, з'являються нові пропозиції, нові варіанти, і потрібно використовувати кожну з них. Я дуже звикла бронювати все житло на букінгу, але після того, як я почала перевіряти ціни на офіційних сайтах, навіть тих готелів, які для себе придивилася на букінгу, я зрозуміла, що це може бути набагато цікавіше, вигідніше і вигідніше для подорожей. Тому, коли ви обираєте готель, перевіряйте, будь ласка, обидві ціни на букінгу та на офіційному сайті готелю, який вам більше сподобався. І розпочнемо з першої мережі готелів, з французької Accor Hotels. Ви їх точно знаєте, це готелі Ibis, Ibis Budget, Ibis Styles, Mercury і так далі. Вони є майже в кожному європейському місті. Вони є майже в кожному центрі європейського міста. Я особисто зупинялася вже в них не раз. І це, насправді, дуже класна альтернатива іншим бутіковим і мережевим готелям, тому що вони пропонують класне співвідношення ціна і якість. Але, якщо ви шукаєте варіанти на букінгу, то вони можуть бути зазвичай набагато дорожчими, ніж такі ж самі варіанти по помешканні, ніж на офіційному сайті Accor. Особливо, якщо ви реєструєтеся як член програми лояльності, ви отримаєте member rate, яка може бути навіть нижчою, ніж ваша знижка на Geniusy. Тому рекомендую перед бронюванням іще перевіряти офіційні сайти, для того, щоб переконатися в тому, що ви обираєте найвигідніший варіант. І нагадую вам, що в своєму інстаграмі я пишу дуже багато про подорожі, і в мене також можна замовити індивідуальний тур або регіональний путівник, яких зараз у мене є 4: Мадейра, Андалусія, Тенеріфе та Південь Франції, а також замовити тревел-консультацію. Всі деталі у мене в інстаграмі за посиланням, а також посилання залишаю в описі до цього відео. Друга мережа готелей – це B&B Hotels. Це теж французька мережа, доволі невелика, вона нова, по співвідношенню ціна, якість вони десь дуже схожі на Ibis, але відмінністю є те, що вони знаходяться зазвичай не в центрі міста, а трошечки подалі від центру і близько до аеропортів. Але, незважаючи на це, я вперше з ними познайомилась, коли я зупинилася в готелі Мілана біля центральної станції, саме B&B Hotels, і це був прекрасний досвід, як мінімум на той час. Я зупинялася в них вже там не вперше, це я вже декілька разів зупинялась не тільки в Мілані навіть в них, і те, що мене підкупає, по-перше, це дуже приємні ціни. По-друге, це дуже приємні ціни на сніданки. Наприклад, в Мілані за сніданок я заплатила лише 7 євро, і це дуже мало, це дуже вигідна ціна, якщо особливо вам хочеться швидко поснідати і побігти вже дивитися місто, або ви запізнюєтесь, наприклад, на потяг, або вирушаєте далі в дорогу, то сніданок в готелі – це дуже класний варіант, і особливо за такою ціною. Тож, пропоную розглядати ще їх. Обов'язково дивіться ціни на офіційному сайті B&B Hotels, реєструйтесь також в програмі лояльності, а також в них є класні спеціальні пропозиції, які час від часу з'являються на сайті. Тому не нехтуйте цієї можливості також. І третя мережа готелей – це Meininger Hotels. На цей раз це німці. Німецька мережа, яких насправді не так багато в європейських столицях. Вони переважно є в Німеччині,
Але і в Європі є декілька дуже класних варіантів Meininger. Я пропоную вам розглянути в Австрії цю мережу готелей, а також в Австрії, в Угорщині і, мені здається, я зупинялася ще в них у Франції. І особливістю цих готелей є те, що в кожному готелі в них є дуже класні лобі, сніданки, звичайно. Є ігрова кімната, наприклад, в Бордо, в готелі, в якому я зупинялася, була більярдна. А також в кожному готелі є ще загальна кухня. Кухня, якою можуть користуватися абсолютно всі гості готелю. І це насправді дуже зручно, особливо, якщо ви подорожуєте разом з сім'єю чи з дітками, коли вам треба швиденько щось приготувати. Тобто ви, по суті, отримуєте і такі плюси, і плюшки, зупинки в квартирі, але разом з тим ви зупиняєтесь в готелі. По співвідношенню ціна-якість теж дуже рекомендую. Якщо ви бронюєте номер Meininger через офіційний сайт, ви також отримуєте ще і знижку, якщо я не помиляюся, 5% знижку. І також там присутні ще три різних тарифи, які ви теж можете обирати в залежності від того, що вам цікавіше. І ціни теж, як не дивно, бувають менше, ніж на Booking. Тому обов'язково зверніть. Сподіваюсь, вам було корисно і вам сподобався цей коротенький випуск. Залишайте в коментарях, в яких готелях ви зупиняєтесь зазвичай, коли ви подорожуєте. І не тільки Європою. Якщо є ще якісь лайфхаки, які могли бути корисними, теж, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. До зустрічі. Буду записувати для вас ще більше корисного. Сподіваюсь, вам сподобалось. Па-па!